Давай, давай. Нічого, Валя там, вони, знаєш, ми думали, що вона, Валя з суто приїхала. Приїхала там по Янку, ми вже завтра. Валя, пізня така схема, знаєш. Переживу там бурякові, вирати, коли приходять, і тоді вирим, і сядем, вирим, знаєте, там мене там небагато. На, Міла, дівай. Так, що це? Кажу, вже сядем, бо теж, кажу, вони ж приїдуть не скоро, як це, а вони вже, знаєте, вночі. Доню, доня, троїх. Ой, давай на память. А ты уже великий щелк. А малые, подбегайте. Ну, идите добавим. Егорком-то, Егорком. Мы ехали 2 часа. Танюха, подходите. Тань, Кристина, подходите. Там. Давай. Посередине. Молодцы. А мы вас снимаем на видео всех. Все, порядок? Ой. Да. Так, заходьте в хату. Проходи. Курица! Бежи, смотри. Иди, смотри. Бежи, смотри. Бежи. А Валя на курице? Можно, можно. А Валя на курице? У выбор. Конечно. Там и поросята, и коровы. Идите, смотрите. Вот это детям раздолье. Интересно? Ага. Это вкусная курица. О, что, интересная курица?